Взагалі моє малювання почалося з малювання на папері і з малювання на стінах. Мені дозволяли малювати на стінах, насправді мене не сварили за це. Всі дітки, вони хочуть творити, вони покликані творити насправді. Інколи буває вже, коли ми зростаємо і десь якісь до нас приходять клопоти, різні така суєта і побут. Можливо, дуже часто просто ми про це забуваємо. В особистому творчому просторі вже дорослої Ірини також є місце для казки. Вона зберігає речі, пов'язані з певними спогадами. Капелюх, забутий подругою, паперова квітка чи статуетка. І не боїться вірити у дива. Більше того, майстриня сама творить їх власними руками, за допомогою фарб та пензля. Коли ми завітали, Ірина саме розфарбовувала подарунок для подруги. Блакитна сумочка і блакитна пташка буде на ній. Ірина розповідає, синя пташка – символ, який приносить їй щастя. Надихнула улюблена книга Моріса Метерлінка. Можливо, або читали, або принаймні чули вислів «Синя пташка щастя». І цей твір мене колись, ця п'єса дуже мене вразила колись, коли я прочитала її в дитинстві. На перший погляд, ніби ці всі образи такі є прості і дитячі, але вони мають глибинні сенси. Насправді, оцей такий творчий потенціал і така жага творити, і наші таланти, вони насправді є в нас самих, і щастя є в нас самих. Воно завжди біля нас. Художниця малює інтуїтивно, а ідеї, каже, приходять у процесі. Дуже часто, коли я малюю, я не знаю, який буде саме кінцевий результат. Скільки речей розмалювала, вже й не порахує. Інколи буває, що я можу подарувати людині якийсь малюнок, і він має саме історію, пов'язану з цією людиною. Використовує фарби для текстилю, які продаються в художніх магазинах. Тим, хто хоче спробувати, Ірина радить саме українського виробника. Також варто підкласти під тканину шматок картону, щоб фарба не перебивалася на інший бік. Можна прати, можна прасувати, бажано просто або через ще додатковий шар тканини, або з виворітньої сторони. Потертості, плями і навіть дірки можна замаскувати малюнками або клаптиками тканин, переконана Ірина. Для неї це трансформація старих речей або ресайклінг. Так вона пише для них нові історії. Ми вирішили тут таку вставочку джинсову зробити. Вона так дуже органічно тут вписалася. Я її розмалювала фарбами. Тут, дивіться, навіть стріла є. Це така дівчина, чи то дівчата кажуть мавка, чи то індіанка, така етнічна дуже. На застарілій плямі на джинсах вона намалювала квітку. Сукню та шорти теж доповнила флористичними малюнками, а фарби, розлиті на столі, перетворила в інсталяцію. Розмальовує художниця й головні убори і навіть взуття. Інколи робить це прямо перед виходом з дому. Дивлюсь на себе в зеркало і бракує якогось доповнення, і в мене завжди є фарби під рукою, і можна дуже швидко намалювати якусь невеличку деталь. Ось, до прикладу, ці чорнобілі сліпони, які розмалювала, прочитавши книгу про пригоди мумітролів. Мумітроль казав, дуже цікаво, куди приведе мене ця стежка, кого я цікавого там зустріну, що я побачу прекрасного. Кожен крок у цьому взутті якраз і символізує цю дорогу.